Це Ольга. Вона приїхала з Олександрівки, Херсонської області. Каже, росіяни знищили її село, тепер повертатися нікуди. Розумієте, ми вже не можемо заробити гроші, щоб там відбудувати самим хату, щоб купити там майно своє, те, що нас орки все забрали. А вивозили, КАМАЗами просто вивозили з села все. Живемо ми тут уже 5 місяців, довезли нас сюди волонтери. Кормлять нас тут 3 рази, є на що лягти, є чим укритися. Допомогти переселенцям намагаються волонтери з Чорноморська – Леонід, Катерина та Лідія. Це вже їхня 3-я гуманітарна місія в Миколаїв. Кажуть, шукають варіанти, де ще можуть бути корисними. Сьогодні ми з дівчатами привезли гуманітарну допомогу в виді продуктів питання, гігієни, канцелярії. І сьогодні у нас плюс-мінус около 50 тисяч гривень було потрачено на все це, благодаря жителям міста Чорноморська. Про ситуацію в закладі розповідає його очільниця Галина Макарова. На даний момент у нас 28 діточок, більше 30 людей похилого віку. Тут вони знаходяться і мають повний пансіон, тому що 3-разове харчування, медичне обслуговування. Допомагають волонтери. Я дуже хочу подякувати Леоніду, молодці, Чорноморськ, який працює з людьми. Відчувається, що люди справді сприймають біль цих людей дуже близько. Червоний хрест нами опікується дуже добре. От, є медикаменти, є лікарі, які приїжджають двічі на тиждень для обстеження. Всього на даний момент на території закладу проживає 131 людина. Всі вони переселенці з Херсонського напрямку. І всі вони сподіваються на якомога швидше повернення додому вже після перемоги України. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.